У розпалі футзальних баталій. На шкільному турнірі Кубок НФК «Ураган» визначилися перші учасники плей-офф. Це школи номер 1, 18, 5, 12, 15, 3, 21 та Крихівецька школа. Завершальні поєдинки видались запеклими, адже попереду головний приз. Водночас ті, хто не продовжить боротьбу за головний трофей, матимуть нагоду позматися за малий кубок «Укрексімбанку». Колективи, які не вийшли з групового етапу, не будуть боротися за малий шкільний кубок «Укрексімбанку». Продовжують участь також просто за малий кубок, а ще тривають зараз матчі в групі С та Д, і також визначиться наступні пари. Груповий етап завершився для чотирьох груп A, B, C, D. По дві кращі команди з кожного квартету продовжать боротьбу з головний трофей і 80 тисяч гривень призових. А для решти команд змагання не завершується, адже є нагода зіграти у втішному турнірі в іграх на виліт, де також передбачені призові. Примітно, що для багатьох учасників цьогорічний кубок є дебютним. Перший раз на турнірі, мені грається нормально, гарно. Команда супер проявила, добре, дуже гарно, гарно зіграли. Найближчої суботи визначаться усі учасники фінальної частини. Свої завершальні матчі групового етапу Кубку НФК «Ураган» проведуть команди з квартетів EFGH, які розіграють ще 8 путівок у плей-офф.